Мер Одеси Геннадій Труханов прибув на сесію одеської міськради. Депутати зустріли градоначальника бурхливими оплесками. У свою чергу кілька десятків активістів, які після нетривалих сперечань з муніципальною охороною пройшли до зали, де проводиться сесія, почали скандувати Труханова у відставку. Їхні вигуки заглушив гімн України. А після цього Геннадій Труханов відкрив сесію. У вступному слові він подякував усім, хто підтримував його та забезпечував роботу одеської міськради останнім часом. Також мер зазначив, що має намір конструктивно працювати з органами досудового слідства і висловив упевненість, що ця робота завершиться позитивно. На сесії були присутні активісти та народний депутат від блоку Петра Порошенка Дмитро Голубов, який взяв Труханова на поруки. В той же час під стінами міськради відбувся нечисленний мітинг. Вхід у мерію охороняли близько 15 муніципальних поліцейських, але неподалік чергували три автобуси з Нацгвардією і поліцією.